справа Каті Гандзюк – це одна з десятків, навіть сотень справ переслідування громадських активістів. І на відміну від багатьох цих справ, в справі Каті діє на покарання саме замовників. Разом із вами ми досягли ось цих от певних результатів, серед яких найважливіше те, що ми не дали злити цю справу. Попри старання замовників і правоохоронців, які покривали, саботували цю справу, ми змогли досягти ось цих от певних результатів. Група виконавців отримала свої вироки, і більшість з них зараз перебувають у місцях відбування покарання. Один із організаторів злочину, колишній помічник народного депутата Ігор Павловський, отримав вирок у цій справі. Один із ймовірних організаторів, Олексій Левін, який був помічником депутата Херсонської обласної ради і сином, і він є сином відомого кримінального авторитета Херсонщини, теж зараз він зараз знаходиться в СІЗО. Суд по ньому триває. І найголовніше, один із ймовірних замовників злочину, Владислав Мангер, колишній голова Херсонської обласної ради, теж зараз знаходиться в СІЗО, і суд по ньому триває. Під питанням, великим питанням справи правоохоронців, які саботували і покривали тих, хто причетний до цього злочину. Тому ми з вами маємо ще дуже багато роботи попереду, адже справедливість в справі Каті Гандзюк дуже важлива не тільки для всіх нас, а й для в цілому для нашого суспільства. Тому що, на мою особисту думку, розраховувати в принципі на якусь справедливість чи на відновлення довіри до правоохоронної системи чи до судової системи в нашій країні дуже важко говорити, поки ми не досягли справедливості в справі Каті Гандзюк. Дякую.